Я задорву їх, жопу засуну. Скрепи сусідсько-федеративні в усій своїй духовній красі. У Новосибірську по голові від священика отримав випадковий кермувальник. Чоловік спробував було натякнути водія від церковника, що правила дорожнього руху, мовляв, написані для усіх. У відповідь городань у рясі скупив водія за шию, притиснув до паркана і з десяток разів вдарив по голові. Похід пішов навіть символ віри, величезний хрест на ланцюзі, що священик зазвичай носить на пузі, а тут використав як кастет. Минулося без жертв, обидва учасники сутички написали заяви до поліції. В Україні тим часом заяву на звільнення написав чинний прем'єр-міністр. Понеділок, 11 квітня, нині на календарі. Добрий вечір. Це підсумковий спецкор доби. Майже 70 ворожих атак упродовж доби. На фронті, кажуть у штабі АТО, бойовики вкотре збільшили кількість та інтенсивність обстрілів. Заявляю про рішення передати обов'язки та відповідальність керівника уряду України. Він заявив, що йде. Я передаю вам відповідну заяву. Передаю вам парламент. Та чи проголосує парламент за відставку уряду камікадзе і чи буде в Україні блискавично сформовано новий кабінет – велике питання. Оновлена і надзвичайно захищена. Від сьогодні в Україні ходитимуть нові 500 гривень без всевидячого ока. Двоє українських бійців зазнали поранення на фронті впродовж доби, що минає. У штабі кажуть про 64 ворожі атаки у напрямку позицій українських військових та прилеглих до передової житлових масивів. Понад півтора десятка разів терористи використовували великокаліберну артилерійську зброю. Найважча ситуація була упродовж доби поблизу Троїцького, Луганського та Саханки. Там бойовики відкривали вогонь з далекобійних гаубиць Д-30. З боку окупованої Саханки у бік наших опорних пунктів прилетіло та розірвалося ще й понад три десятки 120-міліметрових мін. Не стихає вогонь і на ділянці між Горлівкою та Ясиноватою і поблизу Авдіївки. Тривали ворожі мінометні обстріли упродовж доби на Світлодарській дузі. Найбільше стріляли бойовики по Зайцевому та Майорську. У Генштабі водночас запевнили, що нині жодних обмежень для українських військових на вогонь у відповідь, аби зупиняти атаки бойовиків, не існує. У Мар'їнці сьогодні на тамтешній вулиці Тельмана близько 3 години дня ворожий снайпер важко поранив 56-річного місцевого мешканця, що працював на власному городі. Врятувати чоловіка не вдалося, він помер дорогою до лікарні. Напередодні на цій самій ділянці фронту бойовики спробували було вкотре піти на штурм. Українські бійці, які годиться, відповіли вогнем і знищили цілий опорний пункт противника. Ганна Бока побувала на околицях Мар'їнки, де за лінією фронту тепер просто одна із міських вулиць. Гавкну, що сусід виходить. Сусід виходить, те виходить. Все, ми виходимо. Ми живі, живі. Все. І вже розказав, хто десь ховався, де хто був. Це пані Наталя. Жінка показує свій двір, у ньому все як решето. Фасадну частину вже навіть не ремонтують, просто на ніч затуляють вікна. Але не скаржиться, за 2 роки війни тут навчилися радіти головному. Інсульт пережила, що ще далі? Якщо не буду я сміятися і сама себе тримати в руках, можна свободно тронутися умом. І руки трусяться зразу, як починає споминати. І вилибаємося, плачемо всі. Цього разу вулиця сходиться пожуритися за спопелілу хату пана Миколи. Господар показує, згоріло все. У його будинок вже 5 разів залітали міни. Лише минулого тижня вкотре майже завершив ремонт, поставив нові вікна, перекрив дах. Та нині з хати знову видно небо. Димаром виложили ж були. Не було ж ні димаря, нічого. Чоловік каже, дивом цієї ночі не спав удома. Донька у день попросила приглядіти за онукою, а вже увечері за хатою грів увесь фронт. І ще й на другий день он щось догора на боці окупантів. Ніс весь горів. Ну, там поля, я розумію, і трава от це все вигорала, камиші. І в них, блін, дожили, що ну, там ліс, все горіло. То курить ціла позиція терористів. Напередодні тут наші армійці витримали 9-годинний бій. Це не був наступ. Вояки називають одразу кілька причин, чому по них так сильно тут гатять терористи. Дострілюють гумконвоя, головне, тримають у напрузі не їх військових, а місцевих. Не жаліють бойовики і своїх. Того вечора після поразки ранених поплічників дострілювали прямо на полі бою. Хтось робив, видно, обхід, тому що було видно, що запалюється на кілька там секунд фонарик, секунд там на 10, і пістолетні постріли. Тим часом пані Валентина знову йде до сусідки з клунком. Шапка, шуба в мене там лежить. На вечір у підвал.
ховатися буду. Але пані Наталя їй зажуритися не дає. У неї для журналістів ще одна історія, як із сім'єю Одмін рятувались. Не удару калітку, вона впала граната перед нами, і ми живі є. Вона не розорвалася. Отак. Нічого, виживемо. Аби ми живі остались, построїмо, ще поставимо. Ганна Бока, Ігор Ткач, Вадим Орехова, спецкор 2+2. Надія Савченко відмовилася від шпиталізації, проте погодилася на крапельницю з глюкозою і хлоридом натрію. На шостий день сухого голодування до української полонянки нарешті пустили російських, але не в'язничних лікарів. Вони наполягали на шпиталізації, оскільки кров Савченко у 4 рази густіша за норму, а ризик утворення тромбу і миттєвої смерті дуже високий. Про це повідомив нині адвокат льотчиці Микола Полозов, який відвідав Надію Савченко разом із консулами. Обстеження не тюремними лікарями захист вважає шансом на те, що до керівництва Росії дійде нарешті інформація про реальний стан здоров'я Надії. Наступний візит адвокатів запланований на четвер. Скасовувати сухе голодування Надія Савченко не збирається. До Києва на суд над російськими ГРУшниками приїдуть свідчити кадрові офіцери Російської Федерації. Про це сьогодні заявили адвокати Олександрова та Єрофєєва. Кажуть, що на це вже нібито є згода російського керівництва. Заради цього засідання сьогодні знову перенесли. Самі російські терористи давати свідчення до прибуття за кордону десанту відмовилися. Тим часом затягування процесу над обвинуваченими російськими військовослужбовцями вже вплинуло на повернення до України Надії Савченко. У касках і бронежилетах російських ГРУшників привозять до суду із підвищеними заходами безпеки. За кілька хвилин до початку засідання Олександров і Єрофеєв жартома обговорюють із адвокатами тактику допиту важливого для них свідка. Схема місцевості? Да, да, да. А хто буде рисувати? Що, ми ще пам'ятаємо? Він вже не пам'ятає, як вас зовут, ребята. Свідок, якому ГРУшники запропонують намалювати схему бою, це старший слідчий головного слідчого управління СБУ Олександр Томусяк. Свідчення він дає майже годину. Докази, які вилучені, повністю співпадали з показаннями Олександрова і Єрофєєва, які власноручно намалювали схему бою, вказавши, де вони знаходились на момент початку бою, де було поранено, а фактично вбито Пугачова, і шляхи їх відступу. Зрозуміло, те, що ми з Олександром напали на Пугачова. Дані мої твердження ґрунтуються на матеріалах кримінального провадження. Щойно слідчий завершує захист, котре просить перенести розгляд справи ще на тиждень, бо, мовляв, до Києва приїдуть двоє нових свідків із Росії – підполковник Чепрасов і полковник Литвиненко, які 16 травня 2015 року, коли загинув український солдат Вадим Пугачов, вели облік обстрілів з боку бойовиків ЛНР. Офіцерів суд погоджується заслухати, але просить пришвидшити їхню явку до четверга. Так, є дозвіл у них на виїзд, все нормально, щодо прибуття на територію України. 5 місяців процесу, у якому кінця краю не видно, не витримують уже й судді. Щоб не затягувати час і затриматися принципу розумності з боку кримінального провадження, чи є можливість змінити порядок проведення судового слідства та їх допиту до предмету обвинувачення. Втім, ті, вкотре відмовляються, ГРУшники пояснюють, що поки не заслухають кадрових військових зі своєї батьківщини, свідчити самі не будуть. Якщо хочете ускорити, давайте зараз підемо переговору. Врешті засідання знову переносять. Що сенсаційного мають розказати у Києві кадрові російські військові, захист не розголошує. Свідетелі являються істочником доказательств. Що вони робили і що вони конкретно покажуть по ділу, ми определимо з вами 14 апреля. Вони не є очевидцями цих подій, а тому інформація, яка має значення, вони нам повідомити не можуть. На нашу думку, це затягування процесу зі сторони захисту. Тож, коли чекати вироку над ГРУшниками, тут ніхто вже й не береться прогнозувати. Сестра Надії Савченко, яка ще кілька днів тому сподівалася на швидке оголошення вердикту та обмін військових на Надію, сьогодні заявила, перемови знову зірвалися. Валентина Мудрик, Костянтин Богуславський, спецкор 2+2. Він пережив пекло Дебальцевського котла. Разом із товаришами зі 128-ї гірсько-піхотної бригади під залпами ворожої артилерії та танків боєць з позивним «Батон» не побоявся прорватися в оточене бойовиками з селища Рідкодуб, аби
врятувати поранених побратимів. Навіть після серйозних власних поранень хлопець до останнього допомагав іншим бійцям, аж поки не втратив свідомість. От у мирному житті воїн виявився непотрібним державі. Лікується чоловік власним коштом, ба більше, справжнього героя війни Микиту Хлєбнікова тепер звинувачують ще й у дезертирстві. Іван Назаренко розповість його історію. Микита – доброволець. Після Майдану одразу пішов у військкомат, ставши солдатом легендарної 128-ї гірсько-піхотної бригади, яка після Дебальцівської операції отримала назву «Залізна». Хлопця було поранено під час оборони селища Рідкодуб. Микита – один із небагатьох, хто відважився під вогнем витягати поранених та загиблих українських оборонців. Ми знаходилися тоді на сусідньому блокпості на Балу. Ну, і вийшло так, що у мене аптечки, і мало хто согласився тоді прориватися і вивозити туди ранених. З боями Микита з побратимами дісталися Рідкодуба та почали евакуацію поранених. Аж раптом ворожий артилерійський снаряд поцілив прямо у БМП 128-ї бригади. Здетонував БК, Микиті заднім люком затисло ноги. Він все одно вибрався з охопленою полум'ям машини і до останнього намагався допомагати хлопцям. Я тоді виліз. Суша і кров була, нога як-то у мене. Чуть-чуть пальцем не в ту сторону смотрела, перекрутила колено. Ребята говорять, що я ще з цією ногою, наверное, секунд 30 попытался побігати, щось поділити і потеряв сознання. Ще непритомного хлопця доставили у госпіталь. Ліва нога не дуже постраждала. От на правій розрив меніска, хрестоподібних зв'язок, запалення кісткового мозку. Коліно бійця збирали буквально заново. Він пережив 8 операцій і, що особливо дивує, все за власний кошт та за допомогою волонтерів. Держава не дала ні копійки. До того ж Микиту звинуватили у дезертирстві та відкрили кримінальне провадження. Це проста просто бюрократія. Я відказався комісуватися, поки мене не вилічать. Чтобы не получилось так, как вот на данный момент я знал, что мне нужны будут операции, и я не остался просто на улице. За элементарными довідками Микиті, що майже не ходить, потрібно було їздити в штаб 128-ї, аж у Мукачеве. Бійця це не зламало. Більше того, з волонтерами Микита їздить в АТО та допомагає забирати наших загиблих. Поїхали в цю погоду, коли все замело, де Дніпропетровськ, Харків, Донецьк, все було закрите, все Одеса була закрита. В цю метель полетіли. Бувало таке, що Микита виходив з лопатою, зі своєю ногою, виходив, викапував машини, щоб ми проїхали. Загиблого бійця привезли в його рідне селище. Микита на Милицях організував похорон зі всіма почестями героя, який віддав життя за Україну. Микита Хлєбніков не здається. Попереду в нього ще одна операція. Де брати кошти – невідомо, адже держава досі ігнорує солдата. Попри це, хлопець мріє стати на ноги і повернутися до своїх на фронт. Євген Назаренко, Вадим Литвин, спецкор, 2+2. Із надією, що небайдужі українці відгукнуться, ми розмістили історію Микити Хлєбнікова з усіма контактами бійця та необхідною фінансовою інформацією у розділі «Допомога» на сторінці телеканалу 2+2 у всесвітній мережі. Стоп-машина. Волонтери в паніці. Переправляти нерозмитнені авто для фронту тепер буде набагато складніше. Ще кілька тижнів тому цьому волонтерам допомагала СБУ. Тепер ситуація змінилася, благодійників переадресували до Мінсоцполітики, щоб там визнавали машини гуманітаркою. Але це, на думку волонтерів, набагато ускладнило і забюрократизувало процес допомоги війську. Волонтери просять державу повернути стару процедуру розмитнення, інакше допомагати армії з машинами припинять узагалі. Євгеній Гарков вивчав ситуацію. Безполезно, 100 разів його переробляти, якщо воно не робиться. Спецпризначенці КСБК і ТАТУ намагаються укотре вже зрозуміти, що не так із їхньою бойовою машиною. Мені 43 роки і 42. Але навіть такому мотлуху вони раді. Авто подарували волонтери, а держава дала тільки важку техніку. Якби не цей УАЗ, по хліб чи в штаб їздили б на важезному, ненажерливому Уралі. Але скоро так і буде, каже Віталій. Його волонтерська організація відправила на фронт понад півсотні нерозмитнених авто. Раніше у цьому їм допомагала СБУ, а тепер відфутболили до Мінсоцполітики. Якщо раніше на те, щоб купити машину, ми витрачали таку кількість
роботи, да, то зараз це буде от стільки. Каже, раніше процедура була проста. Командир військової частини пише листа до СБУ з проханням пропустити авто. Спецслужба листа перевіряє і дає добро. Тепер лавочку закрили. Чому СБУ, так би мовити, припинило співпрацю з волонтерами в цьому напрямку, нам на камеру пояснювати не стали, натомість надіслали ось такого листа-відповідь, де значиться, що надання дозволів для ввезення на митну територію України автомобілів, придбаних волонтерами для військових, не відноситься до компетенції Служби безпеки України. У Мінсоцполітики паніки волонтерів не розуміють і кажуть, процедура залишиться простою. Авто для АТО просто віднесли до класу гуманітарної допомоги. З боку донора потрібен дарчий лист і потрібні документи на автомобіль. З боку отримувача необхідна заява на визнання даного автомобіля гуманітарною допомогою, необхідний план розподілу, де буде вказано, в яку частину буде це передаватися цей автомобіль, і необхідний лист набувача військової частини. На все мінімум 5 документів і 5 днів очікування. Та для волонтерів ця тяганина і кістка в горлі. Автомобілів десятки, а час іде на хвилини. Последние дни, насколько я сейчас осведомлен, и эту процедуру, в принципе, приостановили. Петро родом з України, 15 років, мешкає в Данії. У вільний час шукає та переправляє авто для наших вояків. 2 тижні їхні машини до України не пускали. У многих людей руки просто опускаються. Ну, зачем напрягаться, якщо це нікому не потрібно? Конвеєр рушив сьогодні. У Мінсоці кажуть, затримка була через певну плутанину. Але зараз машини вже у військових. Волонтери переконані, збої будуть частішими. У нас є 2 варіанти. Тобто перший – це ми просто починаємо давати хабарі людям, яким перетягують машини через кордон. Фактично давати хабарі тому самому СБУ, ну насправді, або прикордонникам. Друге – це ми просто закриваємо лавочку. Ми зробили багато машин вже. Я думаю, що, в принципі, якщо це не сильно потрібно державі, то, мабуть, це нам теж не сильно потрібно. Тим часом військові вже чекають часу, коли таки доведеться їздити по хліб на БТРах. Ну, звісно, без волонтерських машин взагалі буде важко дуже пересуватися. Євгенія Гарков, Євгенія Цвітанська, Спецкор 2+2. Українські спецслужби затримали підозрюваного у замаху на провідного експерта, що розслідує катастрофу малазійського Боїнга у небі над Донеччиною, яка сталася у липні 2014 року. Директор Київського бюро судових експертиз Олександр Рувін пережив, виявляється, 2 замахи. Після першого він кілька місяців лікувався від вогнестрільних поранень. Другий, на щастя, був невдалий. Як повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос, затриманий чоловік належить до злочинного угруповання, сформованого з вихідців із Криму та Донбасу, а також тісно пов'язаного з російським криміналітетом. В інших причетних до цього злочину осіб Генпрокуратура, Нацполіція та СБУ провели обшуки і вилучили зброю та набої. Матіос розповів, що замах на експерта стався за тиждень до того, як він мав передати результати українську частину розслідування нідерландським колегам. Цей злочин вчинено на замовлення невстановлених на цей час слідством осіб з метою припинення або відсторонення від проведення експертного дослідження у розслідування авіакатастрофи пасажирського літака Boeing 777. Наголошую, за однією з версій слідства, у зв'язку з отриманням даних про неодноразові телефонні з'єднання з суміжними державами, саме з-за меж нашої країни був отриманий замовлення на вчинення вказаного злочину. Заява про відставку чинного прем'єр-міністра країни Арсенія Яценюка вже у Верховній Раді і на засідання Погоджувальної Ради. Прем'єр передав нині через лідера фракції Народного фронту Максима Бурбака. Відтак, вже завтра, в теорії, за відставку очільника кабінету парламент зможе проголосувати. Та чи буде відставка Яценюка і чи означатиме відхід урядового Стернового від справ, що мерщій буде сформований новий уряд країни? Велике питання. У 2 фракцій – блоку Порошенка та Народного фронту, які планують створити нову коаліцію, голосів у буквальному розумінні в обріз. Вадим Борисович, я передаю вам відповідну заяву. Міг би просто направити до секретаріату парламенту, але передав публічно через лідера своєї фракції. Хай там як, заява про відставку Арсенія Яценюка зареєстрована, її можуть розглянути у парламенті хоч завтра. Я розумію, що це був такий виважений і гідний вчинок.
Володимир Гройсман став на крок ближчим до прем'єрського крісла, але мінімальних 226 голосів, необхідних для створення коаліції, офіційно і досі немає. Юрій Луценко запевняє, заяви на вступ до БПП є. У вівторок про них оголосять. Народний фронт від збору голосів під прем'єра Гройсмана самоусунувся. Але голосувати хоче невідкладно. Ми наполягаємо, щоб всі кадрові рішення були прийняті завтра. Тобто, це і кандидатура щодо прем'єр-міністра, раз, щодо складу уряду, два, програма дій уряду, три, і додаток до коаліційної угоди. Несміливе бажання підтримати кандидатуру прем'єра Гройсмана, окрім блоку Порошенка та Народного фронту, намітилося у послідовних опозиціонерів. У «Батьківщини», «Самопомочі» та «Радикальній партії» майбутній уряд не викликає таких сподівань. Якщо програма буде направлена для людей таким чином, щоб вирішити ключові, нагальні, важливі питання, які сьогодні турбують суспільство, то не виключено, що ми підтримуємо. Навпаки, вважаю, що формування в неконституційний спосіб коаліції за участю тушок, призначення уряду Гройсмана – це шлях до узурпації влади. Прямих відповідей про персональний склад реформаторів зі свого кабінету Володимир Гройсман уникає. Каже, консультації тривають. А за мною не заживіє. Я вмію працювати 24 години на добу. Про перспективу обійняти ще одну вакантну посаду – генерального прокурора України – несподівано заговорив Юрій Луценко. Хоча ані необхідної для цього юридичної освіти, ані 10 років юридичного стажу у нього немає, президент мав із Луценком розмову. Не секрет в тому, що чинне законодавство не дозволяє мені бути кандидатом генерального прокурора. Коли мені поставили запитання, а якщо законодавство буде змінено, чи ти готовий, я сказав, що я не хочу, але готовий. Через непевність політичних розкладів кадрові питання ще не вносили до парламентського порядку денного, але його готові змінити будь-якої миті. Про всяк випадок і наступний тиждень для депутатів – робочий. Прем'єр-ада не обіцяє бути блискавичною. Ольга Кошленко, Максим Шинкаренко, Спецкор, 2+2. Від заступника генерального прокурора України до підозрюваного у злочині. Сьогодні Віталія Каська викликали на допит до колись такої рідної йому генпрокуратури. Екс-заступника генпрокурора звинувачують у шахрайстві. Сам Касько заявляє про свавільне переслідування за його боротьбу з корупцією. Як чубляться колишні та теперішні прокурорські, більше розповість Олександр Загородний. Київ, ніч, театр Франка. Віталія Каська перепиняють колишні колеги з генпрокуратури. Поїхати геть Касько не може. Двері його авто облиті якоюсь рідиною і не відчиняються. Колишньому заступнику генпрокурора доводиться слухати повідомлення про підозру. Звинувачення серйозне. Шахрайство. Стаття тяжка. До 12 років позбавлення волі. Доручаємо вивчити повідомлення про підозру Каську від ВВ. Київ, ранок, український кризовий медіа-центр. Саме тут Віталій Касько 3 місяці тому заявив про свою відставку з посади заступника генпрокурора України. Говорив тоді про корупцію у стінах відомства. Саме Касько розслідував справу діамантових прокурорів. Колишнього заступника прокурора Київської області Олександра Корніця і екс-першого заступника керівника головного слідчого управління генпрокуратури Володимира Шапакіна затримали торік за отримання 3 150 000 гривень хабара. Також під час обшуків у Шапакіна вилучили 400 тисяч доларів, а у Корніця – ювелірні вироби, 65 діамантів і автомат Калашникова. Про корупцію в генпрокуратурі та переслідування Касько говорить і сьогодні. Єдиною метою є свавільне переслідування мене за ті погляди, які я висловлював щодо реформування прокуратури і боротьби з корупцією в прокуратурі, а також щодо певних посадових осіб, які займають високі посади в державі. Оперативно за якусь годину збирають журналістів у Генеральній прокуратурі. Пояснюють, Каська не переслідують. Його звинувачують у приватизації 2 квартир, які він отримав. Квартири у Києві і одна з них велика. Він отримав однокімнатну квартиру в якості службового житла площею 48 метрів квадратних у місті Києві. Така практика є. Прокурори, які працюють в органах прокуратури, знаходяться в чергах, отримують службове житло. Він знов подає документи на отримання службового житла. Тобто повторно. На цей час він вже отримує таку квартиру 155 метрів квадратних. Площа зовсім інша. На Дружбі народів. Прокурор переконує, другу квартиру Касько отримав обманно, бо сказав, що живе з дідусем, мамою та сестрою без хатченками. На допит у слідчого управління генпрокуратури Віталій Касько сьогодні таки приходить. І з годинним запізненням. Колишнього прокурора не допитують. У слідчого цей час уже інші справи. Замість проведення якихось слідчих дій нам вручили чергову повістку для явки на завтра.
підозр не вручили, чекаємо завтра пояснення, що від нас будуть хотіти. Про приватизовані квартири Касько нічого не розповідає. У Генпрокуратурі обіцяють, що це лише початок великого розслідування. Будуть перевірені абсолютно всі прокурори, і пан Касько не є якесь там виключення. Натомість у квартирному питанні звинувачують тільки Каська, який пішов з Генеральної прокуратури, голосно гримнувши дверима. Як добре, що вони почали тут чубитися. Ми нарешті знаємо, як вони тут живуть, прокурори у Генеральній прокуратурі України. Люди добрі, їм вдалося створити комунізм. Ніяких грошей. Написав заяву, отримав квартиру. Написав ще одну заяву, знову квартиру. Але чому вони так до нас ставляться? Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор, 2+2. Відеодоказ з'явився у справі про побиття правоохоронцями вінницького студента. На записі з камери спостереження видно, як у відділі поліції даївці лупцюють беззахисного юнака та ще й з хворим серцем. В інтернеті це відео з'явилося тільки тепер, а от у прокуратурі, виявляється, картинку вивчають уже 4 місяці. Проте досі спромоглися розгледіти у ній лише перевищення службових повноважень і лише одним із інспекторів. Він значно нижчий, на зріст худорлявий і зовсім не чинить опору. Кремезний даїшник б'є його перед камерою, а згодом у кабінеті, де не було відеонагляду. 20-річного студента патрульні зупинили вночі і звинуватили у вживанні алкоголю. Він запевняв, переніс операцію на серці, тому спиртне не вживає. Погодився пройти тест, але, каже, даїшники вимагали грошей і погрожували. Він вдягне мене в кайдани, забере мої особисті речі, мої документи, вилучить мої кошти та підкине мій автомобіль. Якісь такі речі, сказав так, я знайду навіть тоді, якщо там нічого не буде. Він намагався втекти, але його упіймали і доправили у відділок. Там одразу ж застосували силу. Ударив кулаком в голову, я відскочив назад, потім він ринувся до мене, взяв мене за шию. І потім мене вже кинули на землю в наручниках і почали бити руками та ногами. Ледве живого сина з мізковідділку забрала мама. Струс мозку, забій почки, садини та... Важкий стан у нього був. Лікарі перехвилювалися, тому що люба гематома йому загрожувала його життю. Проблема була розігнати тромби, які були від побоїв ногами в голову. У поліції кажуть, обидва співробітника дає невдовзі. Після інциденту звільнилися за власним бажанням, а черговий відділку, який не зупинив розправу над затриманим, працює і досі. Немає підстав для його звільнення, тому що він проходить свідком по кримінальному провадженню. Якщо його статус буде поміняється, його може слідчий за ухвалою суду відсторонити від виконання службових обов'язків, але це у разі, якщо він буде обвинувачуватись у скоєнні злочину. Працівник міліції стояти і руки в брюки наблюдати за цими всіма діями. Я не розумію, так. Для чого ці працівники міліції там зовсім стоять на цій службі. У прокуратурі, яка вже 4 місяці розслідує справу, підозру у перевищенні службових повноважень пред'явили лише одному правоохоронцю. Наносив удар рукою в голову, потім здавлював органи шиї руками і коли повалив на підлогу потерпілого, спричинив йому удар ногою в область нирки. Інший працівник таких даних на відеозаписах не зафіксовано, щоб спричиняв тілесні ушкодження. Але його дії ми також паралельно досліджуємо для того, щоб надати вірну кваліфікуючу оцінку. Дії чергового, у присутності якого били студента у прокуратурі, теж поки не оцінили. Але обіцяють, уже невдовзі справу передадуть до суду. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор, 2+2. Оновлена і надзахищена. Від сьогодні в Україні у використання потрапляє нова купюра номіналом 500 гривень. Це зразок 2015 року. Нова банкнота має 22 елементи захисту. З них цілком новий так званий спарк у вигляді розгорнутої книги. Елемент змінює кольор, якщо купюру нахиляти під різним кутом. Ще одна новація – стрічка, на якій вказано номінал банкноти. Вона теж змінюється відповідно до кута нахилу. Портрет Григорія Сковороди змістили до центру банкноти, трохи змінили кольорову гаму. А на звороті купюри прибрали знак у вигляді трикутника із всевидячим оком. Банкнота зразка 2006-2015 року буде знаходитися в обігу одночасно. Прошу звернути увагу, що громадянам не потрібно обмінювати банкноти зразка 2006 року на нові. На тій великономінальній ноті нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Усім доброї та мирної ночі і бережіться.